У вас тут як на курорті. Ну чому як? Це і є курортна зона нашого містечка. Ми до початку будівництва робимо красоту і всю інфраструктуру. Опа! Оце ми вам бізнес-ідею, да? Так, так. Головна ваша фішка – зоопарк. Думаю, так. Думаю, так. Діти, коли була презентація, не відходили відсюди. Ми хочемо зробити тут, скажімо так, загородний файнатаун. Добрий день, мене Аня звати. Дмитро Іванович, вітаю. Дуже приємно. З нами Дмитро Іванович Дячук, засновник компанії Дячук Family Development. І ми наразі знаходимося в котеджному містечку Гранд Монтана. До цього раніше випуск з Дмитро Івановичем вже знімав Константин, засновник компанії The Capital. Випуск ви можете побачити ось тут про золоче Прованс. Але сьогодні ми вам покажемо Гранд Монтана. Так, ми починаємо. Мене звати Анна Закуцька, ви на каналі «Нерухомість без цензури». З вас лайки, підписка, дзвіночки і поїхали! Дмитро Іванович, розкажіть мені, коли взагалі розпочалося будівництво котеджного містечка Гранд Монтана? Коли ви почали будувати? Будувати ми почали восени 21-го року. Коли були взагалі плани повністю збудувати всі будинки в цьому котеджному містечку? Були плани такі, які ми і виконали для себе. Перша черга – це 13 будинків. І ми під час війни не зупинялися, цілий час будували і зробили таку от, скажімо, красоту і першу чергу. Я ж так розумію, що вам спочатку платять гроші, потім ви починаєте будувати, чи ні? Чи ви спочатку будуєте, ну, а потім продаєте ці будинки? Ми спочатку збудували оце 5 будинків, які ми плануємо будувати в подальшому. Це у нас отсюди по цій вулиці починається дом 100 метрів, 120, 140 і 160. Це я кажу про опалювальну площу. Плануємо таунхауси і дуплекси, і, може, навіть 4-поверхові будинки. Хочемо тут створити, скажімо так, заміський файнатаун через публіку. Мені дуже подобались ці комплекси, коли я там побував. І ми там трошки позаїмствували, побачивши цікаві ідеї. І у нас ціни на готові будинки на 20% більше, ніж ціни на дома під інвестицію. Тому люди, які приходять, їм краще брати нову ділянку і під інвестицію будувати, тому що ціна цікавіша. І будинок ми будуємо от в такому стані, як ви бачите, це 4 місяці в даний період времени. І через 4 місяці людина вже може заходити на інженерію. Інженерію десь треба робити 2 місяці теж, а потім вже можна приступати до ремонту. Взагалі, Гранд Монтана, в чому його унікальність серед, наприклад, других інших котеджних містечків? Ми до початку будівництва робимо красоту і всю інфраструктуру. То у нас вже центральна каналізація, 2 водопроводи. Один водопровод для питної води, другий для поливу території. Це все вже зроблено. Як ви бачите, сосенки висаджені на всю перспективу. Тобто залишається тільки починати будувати і викладати дорогу, яка є. Це наш принцип. А тут яка мінімальна і максимальна площа буде? Значить, у нас по опалювальній площі починаємо 100 метрів, 120, 140 і 160. То ми бачимо, що навіть 100-метровий дом менше цікавить людей. Вже всі, як заходять 100-метровий, переходять 120-й, каже ні. Краще 120-й, він трошки гарніший по планіровкам і трошки в спальні побільше. Особисто вам місце розташування яке ближче? Там, де золоче Прованс, чи тут, де Гранд Монтана? Ну, це як підходити до даного питання. Якщо ми кажемо по швидкості локації, доїхати, скажімо так, до Южного моста, і щоб їхати на правий берег, то ця локація гораздо швидше. Тут 15 хвилин, і ми вже на мосту або в Рівермолі.
Ну, я їхала до вас довго, я їхала з іншого кінця просто Києва. Куди, сюди? Да. В мене було, знаєте, 45 км. Я просто для мене з Оболоні можна їхати до центру півтори години. З мене просто для мене Бориспільська траса це взагалі просто інша планета. А чому ви не будуєте на правому березі? Чому ви обрали саме лівий берег? Бо я сам живу в Залоче-Прованці, і логістично мені цікавіше, скажімо, тут і так і контролювати легше. Ну а тут перспективи ми плануємо зробити. Звісно, тут не буде стільки гектарів, як в Золочі. В Золочі там більше 100 гектарів, або а то й більше. А якість будівництва відрізняється чи ні? Якість не відрізняється. Ми використовуємо всі технології і методи будівлі енергозберігаючих домів. Навіть ми робимо тести на герметичність, рахуємо витрати на квадратний метр кіловат тепла на рік, як це вимагає закон. У 2019 році Україна прийняла європейський закон, і вже у нас ми повинні, коли будинок будуєте, людині казати, який клас енергозбереження цього будинку. Як мені, наприклад, от я звичайний покупець, хочу придбати будинок або квартиру. Мені кажуть, енергозберігаючий, я можу сама це якось перевірити? Ні, а можливо документи не можете якісь? Ви самі. Я коли шукав людину, яка може порахувати, отак от як требує закон, вимагає закон, клас енергозбереження, я знайшов всього три людини і інститут. Більше ніхто не знає цих методиків, це треба вивчатися, бо ніхто не вивчає, тому що ніхто не просить. Чим вона відрізняється від того, що роблять всі? Всі, коли заходять на дом і кажуть, починають рахувати опалення, охолодження ніхто взагалі не рахує. Просто приходять кондиціонерщики і кажуть, ага, площадь кімнати така, та сюди вішаємо шістерку, туди вішаємо восьмерку, сюди вішаємо десятку. Поставили спліт-машину, розвели кондиціонери і все. А опалення взяли площу, посчитали, порахували, які отеплювачні стінки, які там на криші, як фундамент. Теж порахували по методиці теплопотір при температурі мінус 20 градусів, це вимагає так. Все, на цьому закінчиться. І підібрали йому там котел або газовий, або електричний, або рекомендують тепловий насос. Но якщо дом не грамотно побудован, скажімо так, важливіше тест на герметичність, чим ті утеплювачі, які ми ліпимо на стінку, на кришу. Тому що якщо дом не герметичний, то він не може бути в апріорі енергозберігаючим. Ви от сказали, що перевірити ніяк, але є один документ. Ви сказали, який? Що мені запитати? Сказати, дайте мені цей документ, якщо ви кажете, що енергозберігаючий, я хочу перевірити. Я кажу, треба починати з того, щоб сказати, я куплю цей будинок після того, як ви зробите і покажете мені на відео тест на герметичність вашого будинку. Опа. А ці тести? Скільки тут сплачувати потрібно буде? Давайте порахуємо, наприклад, на які там мінімальні 120 метрів квадратні? Да, давайте візьмемо 160. Ну, давайте 160. Беремо по принципу Прованс. Скажімо, зараз люди живуть і кажуть мені, ми не вірили тим словам, що ви нам казали, коли ми заходили, що ми будемо платити за електроенергію, бо там теж стоять теплові насоси у всіх, і вентиляція тільки електрика споживається. Що ми будемо платити там 1200-1400 гривень за 220 квадратних метрів. Тепер вони кажуть, да, реально. Ми бачимо, що це реально. Я хочу звернутися до глядача з приводу того, що от напишіть, будь ласка, яка у вас в коментарях квадратура вашої квартири або будинку, і напишіть, скільки ви сплачуєте за опалення. От просто цікаво буде подивитися. Ну, там іде опалення, гаряча вода, холодна вода і так далі. Я пропоную йти дивитися нам далі територію, тому давайте там вже далі і поговоримо. Запрошую. У вас тут як на курорті. Ну чому як? Це і є курортна зона нашого містечка. Тільки пальм не вистачає. Зауважте, навіть у нас такі мелочі, як от зарядка для телефона. Шнурочок тільки свій треба мати. Шнурочок, ну, так. А от, до речі, ви казали, що ви надихалися цими Файнатаун і Республікою. У них стоять сонячні зарядки. Угу. Можна поставити. Да. От, до речі, з приводу війни, будівництва під час початку. Розкажіть, як у вас тут зупинялися будівельні роботи? Які взагалі, з якими трудностями ви почали стикатися під час будівництва? Ну, ми зупинилися десь на місяць. Лише один місяць ви не будували? Так. Ми десь 10 апреля почали вже будувати і в Провансі, і тут.
Ви сказали, ви сказали, тут ще будувати і будувати, але тим не менш, ну скільки хоча б приблизно тут може вмістити, ну не приблизно, думаю, що ви знаєте точно, скільки тут може вміститися будинок? Ні, ми тільки зараз плануємо і працюємо над цим питанням і з маркетологами, і з архітекторами, і будемо малювати тут, скажімо так, генеральний план, приймати участь в генеральному плану забудови цього великого кварталу, тому що він війшов в межі села гірської громади. От, і ми будемо тут спільно вирішувати, тому що, скажімо, по генплану тут багатоповерхових будівель неможливо будувати. Да. Максимально 4 поверхи, і то тільки по периметру, які будуть прилягати до дорог під'їзних, а не в центрі. Ну і ми зараз будемо десь, я думаю, що ми через місяця 3-4 можемо вже презентувати, скажімо, більш детальний план забудови. Якщо тут 5 гектарів, то ми десь будемо робити гектарів на 15-20. Цей детальний план забудови. На правому березі дорожче будувати, чим на лівому? Будувати везде однаково. Земля може бути дорожче раз. Ну, земля. Да, земля дорожче. І тому і будинки дорожче. Так, я пропоную нам йти по території, і вже так видихаємо, і ви нам показуєте всю цю красу. Там я навіть бачила, є вже кав'ярня самообслуговування, да? А можна так, там каву зробити? Скажіть, що там. А вже ж. О, да, вона вже працює? Супер, ходімо. Як на заправці, тільки без QR-коду. Чи з QR-кодом буде? Буде з QR-кодом. Будь-хто заходить, прикладає сюди телефон. Так. Чек з QR-кодом, да? Так. Потім сюди і полилось тобі кава. Так, так само зроблю лате. Навіть не пластикові, паперові. Еко. Як в Європі все. Ну що як? Ви як на Бориспільську трасу заїхали, так ви вже попали в Європу, ви ж самі сказали. Да. Виходимо, будемо дивитися. Все, тепер тут фонтани, квіти. Ну кава дуже смачна. Правда, дуже смачна. Розказуємо, що у нас тут є. Розказуємо, я зараз буду все дивитися. Це у нас називається сухий фонтан. Це сама класна забава для дітей, коли гарна погода, ну не така, як сьогодні, тому що вітерець у нас такий. А так діти відсюди не будуть вилазити. Я навіть переживаю, що діти і тут будуть пирхатись. Я теж так думаю. Да, і купатися. А так буде повністю на всій території, тобто тут, біля цих черг, ну, на наступних чергах буде інше, і там, напевно, ми зробимо ще басейн для купання, хоча він в нашій зоні працює всього максимум 3 місяці. Басейн, щоб плавати, щоб всі могли відвідувати, чи хто? Ну, всі, тим, хто мешкає. Один загальний басейн. Ну, як в Файнатауні. Ми так пройшли, у нас там зона Кострища, це у нас тут зона відпочинку, і там у нас лижики такі. Ну так, збиратися біля вогнища. Тут буде на Новий рік зустрічатися всі біля цього костра. І влітку, я так думаю, так само. Це у нас баскетбольне, футбольне, да, і ще щось. Тут три розмітки у нас. Зараз ще будуть робитися такі кронштейни, і з цих кронштейнів буде висіти така от сітка, як на ворота. Для чого? Для того, щоб коли будуть грати в футбол або в баскетбол, м'яч, щоб не бив об сітку, щоб було тихо і комфортно для всіх мешканців. Чи багато таких буде? Чи одне на території цього котеджного містечка? На цій черзі, яка у нас на 52 будинки, це от вся зона відпочинку. От Файна Таун, вони ж провели цю колаборацію. Знаєте, з Пумою? Їм Пума збудував їх спортивний майданчик. Ну, я до того, да, я таке, да, ще не... Да. Вони провели таку не колаборацію. Продумав. От в наступному, якщо... От буде, я ж вам про це і кажу. А ви з New Balance зробіть. До речі, мій сусід, який живе в Золочі Прованс, дилер New Balance. Опа, оце ми вам бізнес-ідею, да? Без воза, без дедо. Тобто, дадо. І тут, і на дитячому майданчику ми зробили дуже безпечно покриття. А, резинове. Тут у нас 5 сантиметрів іде покриття. Перший слой ложиться технічний, чорний, і треба його трохи крупнішим зерном робити. Угу. І фінішний іде мілким зерном і вже кольоровим. І це дуже дорога штука. Пропоную запрошую. Так, пройти і далі. Зробіть New Balance. Це взагалі класно, ви будете взагалі сучасний. Головна ваша фішка – зоопарк. Думаю, так. Да. Діти, коли була презентація,
не відходила відсюди. А ви от в тому випуску, до речі, хто ще не дивився, нагадую знову ж таки про Золо чи Прованс. Подивіться, будь ласка, у нас на каналі. Ви казали про контактний зоопарк. Це він і є? Так, тут будуть гуляти пересадки, у нас там міні-козочки камерунські. Там у нас міні-кролики, там у нас китайські курочки пухнасті. З цієї сторони у нас інші, дивіться, тут у нас білочки, тут у нас овечки. Ну, тут самая большая прелесть этого всего – это вот наши енотики. Можемо попробувати взяти на руки. Хочете? Ну, давайте спробуємо. Так, тримайте каву. Ми, дякую вам дуже. Ой. Зараз у нас тут. Ну, йди сюди, вже йди. Так. Футболку зараз поводу. І поцарапає, я думаю, що. Хорошенький такий. А де ви цих тварин поназбирали? Є у нас люди, які розводять, які цим займаються. І цей зоопарк не так дешево коштує, як, щоб так сказати. Так, ну це ми підійшли до зони вже дитячого відпочинку. Тут атракціони є одні до діточок поменше, скажімо, там від 2 до 5 побільше, від 5 до 10. Ось цей один майданчик на 56 будинків буде чи так, ні? Так. А не замалий він? Ні, повірте мені, що достатньо. Зможуть діти там інших черг користуватися цим майданчиком? Не буде ніякої загорожі, чи буде? Будемо, ні. Я думаю, що ми будемо так якось зонувати. Ну, скажімо, з іншої забудови машиною сюди заїхати не можна буде. Дороги будуть так побудовані, що кожен буде заїжджати до свого комплексу. Да? А пішохідні зони, вони будуть повинні переплітатися з зоною всіх відпочинків, скажімо так. Пропоную туди завертати нам. На годичку, сідайте. Можемо разом погойдатися. Давайте, і ви, і я разом. Давайте. Обличчям сюди. Ой, Боже, як добре. Ну, правда. Треба було так цей. Може, все, так і продовжимо тут. Все інтерв'ю. З приводу комунальних послуг, розкажіть мені, які ціни будуть? Ми плануємо брати десь $1 з квадратного метра. А чого в доларах? Так ви рахуєте? Ну, тому що інфляція йде, і зарплати все одно треба підіймати. І прирівнювати до того рівня, який він був. До скажімо, скачка інфляції, бо ціни пригають, як тільки долар пригає, ціни на все пригають так само вверх. Тому і це так небагато, тому що тут всього 6 тисяч метрів. Якщо ми зберемо тут по долару за метр, це буде 6 тисяч доларів. Цих 6 тисяч доларів це чисто на покриття всіх розходів, які тут будуть зв'язані з цим розходом. То не прибутковий бізнес, як це у нас в багатоповерхових квартирах. Пропоную йти до будинків і там продовжити дивитися, говорити. Ідемо. Дивитися, говорити. Ну, нехай. Ми створили особливу партнерську програму, яка предоставляє унікальну можливість для експертів в сфері нерухомості. Наша реферальна програма заснована на принципі рекомендації та дозволяє вам залучити своїх клієнтів і отримувати заслужену винагороду. Як же це працює? Ваша задача – передати нам клієнта, який хоче купити нерухомість в Дубаї. Ми забезпечимо експертів усією необхідною інформацією для здійснення агентської діяльності. Після успішної купівлі нерухомості ми виплачуємо вам грошову винагороду. Пишіть нам, а ми розповімо вам всі умови. Значить, це в нас починається перший будинок. Ось це, правильно, позаду нас. Це перший так, будинок. Так, це у нас перший будиночок. Він однотипний, правильно? Вони однакові. Ну, може, ні, площі. Площа різна, стилістика і тоді планування. Ось це, я так розумію, гараж, як це, накриття для машин, правильно чи ні? Так. Це накриття для машини. Ми робимо виводи під зарядку електромобіля, якщо кожен захоче. Якщо невеличкі машини будуть, то тут їх 3 навіть стане. Це в нас паркомісця для одного будинку. Вони входять в вартість. Правильно. Так, тут немає ніякого паркану. Паркан починається у нас в зоні будинку. Тут не можна буде нічого ставити. Ні. Це вже дизайн, архітектура, який змінювати взагалі не можна. У нас по периметру висаджені туї. Тобто через наступний рік це ми їх висадили вже до початку будівництва. Розбили ділянки, висадили, вони собі ростуть, а ми будуємо. Це взагалі навіть кожному. І поки ми закінчимо, тут вже буде зелена, скажімо, така огорожа,
яка буде двохметрової та трьохметрової висоти і буде дуже комфортно сусідам друг друга приватно себе відчувати. Запрошую в шоурум, будемо розповідати, що таке енергозберігаючий будинок. Давайте заходити. У нас по стандарту окна металопластикові і двері по стандарту так іде ж металопластикова. Ну, як опція, клієнт може заказувати собі алюмінієву двері. Ми кругом ставимо біометрію. Вот відкривається замок електричний. Ось він видно, як він працює, бачите? Тобто кожний власник собі програмує. Може запрограмувати домработницю, підключити до комп'ютера. І буде видно, коли домработниця прийшла, зайшла в будинок. Хто зайшов по відбитку пальця, можна буде бачити. Клас. Одразу бачу робот-пилесос. Розумію, що він взагалі не стосується цього будинку, але це просто мій помічник у всьому. Я свій назвала попелюшка. Це просто так шоурум, який наші дизайнери показали, як можна робити під ключ повністю весь будинок. І тут клас ремонту цього, скажімо так, ну, вище середнього, скажімо так. Яка квадратура цього будинку? У нас тут опалювана площа 140 квадратних метрів, земельна ділянка у нас 8 соток. І за счет того, що ми розташували будинок трошки ближче до дороги, то 8 соток відчувається дуже великим ділянкою. Так, це ми знаходимося, значить, в прихожій. Це у нас вход в наше серце дома. Це топочна. Топочна я так називаю, тому що тут котла нема взагалі. Дом може жити сам по собі, тому що на даху будинку стоять сонячні панелі 7,5 кВт. Необхідно стабілізатори, тому що зараз з електрикою проблеми, у нас пригає дуже. Це по умовчанню должен кожен купувати. Он акумулятори там висять, в яких накопичується електроенергія, коли пропало світло. Тобто дом працює так, днем споживає сонячну енергію, ввечері, вночі він споживає електрику, яка накопичилась в акумуляторах. Якщо її не вистачило, він переходить на сітєву електрику і питається від сіті. Ну, ми тут повісили всього 12 кВт, зараз повісимо 32, а можна навішати хоч отак от до самого низу, і тут можна хранилище зробити собі хоч на півмісяць. І це тепловий насос, теж українського виробництва, мощністю на 8 кВт. Це у нас дві буферні ємкості, в одній постійно знаходиться гаряча вода для споживання, в іншій знаходиться, влітку зараз там знаходиться холодна вода, вона 8 градусів, і ці 8 градусів йдуть на фан-койли, якими ми охолоджуємо будинок. А взимку у нас в цій буферній ємкості знаходиться тепла вода, яка йде в теплий пол і огріває будинок. Все цікаво, сподіваюся, ви все зрозуміли. Я відверто, ну наполовину, ну мені це, ну, правда, от мені особисто. Головне, щоб все працювало. Працює. Це дитяче крило. Тут у нас дві дитячі спальні. Заходьте, подивіться. Ванни тут. А, тут дві ванни. Це дитячий санузел. Це дитячий. Тут одна дитяча, ми меблювали повністю. Це все, всі меблі, це меблі нашого українського виробництва. Це у нас друга дитяча, ми її не меблювали. Тільки от стоять картинки, як ми планували меблувати, ну, оставили, так скажемо, зону, щоб люди бачили. Вже я так хочу вийти на двір і туди побачити, там полежати. Ну, давайте ми закінчимо з будинком зараз. Ми ще не бачили нашу вітальню, кухню і мастер-бедрум. Привіт, Сірі. Закрой штори в гостиній. Это элементы умного дома, точно так же свет включается, точно так же рафшторы на улице, которые тканевые, на украинский, да. Да, ничего продавать, да, закрывается. Закрывается и відчиняється, что у нас ще на умном доме. Охолодження. Можно спитати, який зараз в домі CO2. Привет, Сири, який CO2 в гостиной? Прошу прощения, некоторые аксессуары не отвечают. Оп. А що це не відповідає? Сірі, що це тут у нас? Привіт, Сірі, відкрой штори в гостиній. От я в руках зараз тримаю тепловізор, і ми можемо подивитися, я направляю тепловізор на стіни. Стіна у нас зараз 22,3 градуса, тобто таку, як ми виставили в будинку. Тобто стіни держать температуру, яку ми хочемо, щоб. Тому що якщо вони будуть, перевіряємо, якщо вони будуть гарячі, то, звісно, будуть віддавати тепло.
А так ми підтримуємо стабільну температуру в домі і температуру стіни. У нас така сама, як температура в домі. І чому енергозберігаючий дом? Тому що якщо ми взимку відключимося від щось прийде, стане в помилку тепловий насос, буферна ємкость має запас води теплої, її ще вистачить, допустимо, там, на 3-4 години для опалення. А потім уже сам будинок почне, якщо ми не будемо обігрівати полами, сам будинок почне віддавати, бо самі поли по собі, тут у нас бетонна плита 25 см, яка має і тримає температуру так само. От я на повну зараз направив, тут взагалі 22, бачите? Тобто він зараз віддає температуру менше, ніж ми встановили в приміщенні. Ця захисна тканина, вона захищає від теплових лучей, ну а в сезон, коли на вулиці комфортна температура, тобто там 19, 20, 21 градус, вона ще працює як захисна сітка від комах, мух і так далі. Я пропоную просто подивитися на спальню кімнату і вже виходити на двір. Це у нас гардеробна. Це у нас гардеробна, заходьте в санузел, дуже цікавий, він гарний. З іншої сторони, клас. Да. Боже, як зручно. Тут вбиральня, тут у нас гардеробна. Ходьте сюди, дивіться, у нас, ви питали про ванну. Тут у нас є і ванна. Угу. Там у нас душова кабина, тут у нас... Вікно в ванні. Знаю, що Константин не любить вікна в ванні, я люблю. Зараз ми виходимо на двір. Я хочу запитати з приводу інфраструктури на території котеджного містечка та поза ним. А ви, будь ласка, поки поставте лайк і напишіть коментарі, як вам будинок. Виходимо? О, ну це ще головна фішка – басейн! За спальні і зразу плавати. Ось сюди я хотіла весь цей час, поки ви мені розповідали про котельню, про автомати, про газ. Я тільки стояла і думала, коли ми вже вийдемо до басейну. Ну клас. Це буде такий басейн у кожному будинку чи це за бажанням? Це за бажанням. Ага, він не входить в вартість? Ні, вартість не входить. На ділянці входить в вартість тільки туї, посаджені по периметру. Все. Ну туї коштують як басейн. Навіс це і тераса ця, вона теж не входить в вартість будинку. Це залежить від того, що потім клієнти замовляють. Давайте з вами, будь ласка, присядемо. Я хочу поговорити про інфраструктуру. Магазини, школи, дитсадки, соціальна така інфраструктура. Це буде в майбутньому, коли ми будемо починати будувати другі, треті черги. Там буде і дитсадочок, і школа розвитку, тобто перші класи, і перший навчальний дитсадочок. 1 вересня відкривається дитячий садочок, і наш голова каже, що кращого садочка в Україні не буде. Навіть ми можемо порівняти, тому що він буде знаходитися на території 2 гектарів. Це дуже велика територія для дитячого садочка. А школу не добудували, тому що йде війна і коштів не вистачає. Дмитро Іванович, яка відстань від того садка, про який ви зараз говорите, звідси? Скільки туди добиратися? Ну, тут можна і пішки пройти на простець, десь, мабуть, кілометр. А на машині їхати – це все 2-3 минути. А що з медзакладами? Я вам просто хочу… Медзакладами вгорі є і лікарня, і лабораторія є. Якщо будемо будувати багатоповерхові будинки, там 4 поверхи. Так це ж перше... буде дуже… Це поки ви почали недовго буде, недовго. Купила я будинок, зробили мені ремонт через півроку, все, починаю жити. Хочу я магазин сходити. Магазин, ви будете все одно їздити в Київ, у вас фора на в'їзді, а перед форою на Бориспільській траси у нас Віповський сільпо. І 4 заправки, на яких теж і продукти, і все, що хочете. Поки державні садки, державні лікарні, в майбутньому ви плануєте, що це буде приватний садочок, буде приватна. Так, ми хочемо зробити тут, скажімо так, загородний Файнатаун. О, опять. Файнатаун, знову привіт. Дмитро Іванович, зараз, будь ласка, на прикладі от конкретно цього будинку, скажіть ще раз, яка тут квадратура і яка виходить вартість за цей будинок без ремонту, без всіх цих басейнів, без інтер'єру? Будинок внутрі буде поштукатурений, гіпсовою штукатуркою, тобто ви заходите, він біленький. Значить, цей будинок у нас іде, опалювана площа
140 квадратних метрів, 145, по-моєму. І з навісами під авто він виходить 176 чи 177 метрів. І ціна за метр виходить, якщо ми рахуємо 177 метрів, у нас виходить $1000 за квадратний метр. Самий дешевий у нас 137 метрів, це $137,000, якщо людина заходить на інвестицію і робить 100% проплату для того, щоб закупити матеріали по тим цінам, а не пізніше. Ну, у нас є варіанти безвідсоткової розстрочки, але все одно мінімальний платеж 50%, $73,000, і потім розбиваємо на 12 місяців, а дом віддаємо під інженерію і перед ремонт через 4 місяці. А от зараз, якщо людина б хотіла б вже купити, наприклад, один з цих готових будинків, вона б могла б вже тут починати робити ремонт і жити? Чи ні? На другій вулиці у нас вже два будинки роблять ремонти, угу. Вже практично закінчують. І я так розумію, що у них до Нового року точно заїдуть і вже будуть тут жити. І можете назвати ціну, якщо говорити? Ви ж мені казали, що ви можете зробити цей ремонт. Ну, ваша якась фірма, прав? І ваша якась компанія. Ну, це не наша, це все партньори. Тут вийшло, що ми з ремонтом, з меблями і з технікою, з усією. Тут тільки нема стиральної машинки. Тільки собівартість вийшла десь $970 на квадратний метр. Останнє питання. Якась система добросусідства, чи буде вона існувати у вас в котеджному містечку? Конечно. От саме у нас, во-первых, буде підписуватися договор, договор добросусідства, де буде прописані всі правила. Скажіть, які там будуть правила, що нас от може здивувати? Можливо, чого? Нічого що такого вони... дивного там особа немає. Ну, наприклад. Нема. Ну, не шуміти там, допустимо, щоб музика, як, все як в законі. Ви не повинні там дискотеку устраювати тут після 10 чи 11 вечора, словно говоря. Буде? Ну, що буде? Ну, що буде приходити охоронець і казати... Може, штрафи треба буде сплачувати? Ну, штрафи ми не збираємося. Не шуміти після 10-ї. Що ще? Наприклад? Ну, з собачками, допустимо, ми плануємо зробити віддільно. Там за забором у нас ще є така ділянка длиною 125 метрів. Ми плануємо там зробити для вигулу собачок там. Ага. Ну, звісно, треба щось зробити. А ви такі пакетики зробіть? Зробимо, вони в Провансі всі є, і всі вже всі їх використовуються, да, збирають і так далі, і так далі. Що ще? Ну, наприклад, не можна змінювати фасад там, правильно ж? Не можна да, ставити паркани, не можна будувати, допустимо, в іншій стилістиці щось будувати. От ми, допустимо, для примера, всі кажуть, ой, нема тим самим маленького хозблока, де можна було б сховати там велосипед або машинку для косіння трави. Да, і ми от там от зараз окремо робимо такі приміщення, там, для всіх, невеликі. Ні, ну, щоб був як образець того, як можемо побудувати. Дмитро Іванович, я вам дуже вдячна за нашу з вами розмову, за те, що нам все показали, розповіли. Бажаю вам, щоб у вас все виходило, щоб люди вкладалися у вашу нерухомість і були задоволені результатом. Дякую. А я хочу побажати всім нам, українцям, перемоги. Як можна скоріше, як можна швидше, щоб всі поверталися назад в Україну і купували нашу нерухомість. Сподіваюся, ви додивилися це відео до кінця і вам сподобалося. Якщо так, поставте, будь ласка, лайки, напишіть коментарі. А я готова робити свої висновки щодо котеджного містечка Гранд Монтана. І так, що б я відмітила? Це сучасну архітектуру. Це шикарний ландшафт, різновидність різних рослин і їх поєднання між собою. Сучасний спортивний і дитячий майданчик. Ну і найголовніше – це власний будинок зі своїм паркінгом і зі своєю територією, на якій ти можеш організувати все, що тобі завгодно. Крім того, як на мене, мати власний будинок набагато цікавіше, аніж просто квартиру у високоповерхівці. І особливість цих будинків – те, що вони енергозберігаючі. Тобто, платити ви точно будете менше. Незважаючи на те, що це котеджне містечко і тут маленькі будинки, але саме інфраструктура на цій території, як у звичних вам житлових комплексах. Це і спортивні майданчики, і дитячі майданчики, і кафешки будуть. І в майбутньому тут планується і будівництво шкіл, садків, медлікарень. Питання, звісно, в тому, коли це буде, тому що плани тут масштабні. На даний момент те, що я побачила,
я вже можу з упевненістю сказати, що далі буде тільки краще і краще. Ну і головне, звісно, це Дмитро Іванович, який до кожної дрібниці просто підкопується, знає, які там мають стояти квіти, знає, на які скам'єчки в нас є зарядки, на яких немає, але там їх треба зробити. Знає, що там треба щось докупити, прибрати. І це говорить про те, що коли людина є засновником компанії і сама ж будує, ну, то це, як знаєте, як коли ви самі собі робите ремонт. Поганого ви точно собі нічого не зробите. Тому це показник того, що тут має бути суперкомфортно для мешканців. Що для вас є плюсами і мінусами в цьому котеджному містечку? Напишіть, будь ласка, в коментарях. З мінусів, я б сказала, як для мене, це відстань і це відсутність на даний момент інфраструктури поруч із котеджним містечком. Тому що скрізь потрібно їхати. В пішій доступності немає майже нічого. Залишайте заявки на підбір нерухомості під цим відео. Компанія The Capital обов'язково вам у цьому допоможе. До зустрічі! Привіт, друзі! Разом з вами дивився Гран Монтана і бачив, як Ані було складно розібратися з системою енергозберігаючого будинку, і їй хотілося вже поскоріше то на басейн подивитись, то каву попити. Але я скажу так, це вже не перше котеджне містечко від Дячук Family, основною фішкою якого це саме енергозберігаючі будинки. Якщо вам набридли квартири, але самостійно займатися будівництвом будинку у вас немає часу і сил, то Гран Монтана може стати розумною інвестицією. Ви зможете побачити, куди і на що йдуть гроші. Погодьтеся, енергетичний паспортний об'єкт не часто можна зустріти. А що думаєте ви з приводу цих будинків? Напишіть в коментарях.